Привіт, друзі! Ви на каналі Екосмак. Сьогодні приготуємо дуже смачну страву – фунчозу з куркою та овочами. Цей рецепт ідеально підійде для тих, хто шукає швидке, смачне і легке блюдо. Фунчоза ідеально підходить для обіду або вечері і є дуже корисною. Для рецепту нам буде потрібно 250 грам фунчози, одне курине філе 300 грам, одна морквинка, одна цибулинка, один перчик, у мене великий, я взяла половинку, два зубчика чеснока, кунжут, сіль, перчик, оливкова олія, соєвий соус та зелень. Пересипаємо фунчозу в ємність та заливаємо водою. Нарізаємо філе невеличкими шматочками. Наливаємо 2 столові ложки оливкової олії та розігріваємо сковородку. Додаємо курку. Обсмажуємо до золотистого кольору 7-8 хвилин. Поки курка смажиться, нарізаємо овочі. Нарізаємо цибулю півкільцями. Моркву нарізаємо тоненькими соломкою. Перець нарізаємо смужками. М'ясо стало золотистим, солимо та перчимо. Додаємо овочі та обсмажуємо протягом 3-4 хвилин. Після того, як фунчоза постояла та стала м'якою та прозорою, перекидаємо її на друшляк, стіжуємо воду, щоб фунчоза була готова для подальшого використання. До овочів додаємо чесник подріблений. Соєвий соус, та сіль за смаком. Додаємо фунчозу до курки з овочами та наливаємо 2 чашки кип'яченої води. Додаємо трішки соєвого соусу за смаком і ретельно перемішуємо. Накриваємо кришкою та готуємо на маленькому вогні 15 хвилин, щоб всі інгредієнти просочились соусом. Фунчоза вже готова. Пересипаємо в тарілку та сервіруємо. Перекладаємо готову страву на тарілочку. Прикрашаємо кунжутиком та зеленню. Ось і все. Наша фунчоза з куркою та овочами готова. Давайте спробуємо, що ми приготували. Дуже смачно. Фунчоза з куркою і овочами – це швидкий і смачний варіант для обіду або вечері. Її легко приготувати, а смак порадує вас і ваших близьких.
Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково зберігайте його собі та готуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та діліться у коментарях, як ви готуєте свою фунчозу. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей на каналі Екосмак!